Вітаю, друзі! Добрий день! Що ви думаєте про канадців? Які вони канадці насправді? Чим відрізняються від інших народів? Про що? Що може відрізнити канадця від будь-якої іншої нації? Кожна нація має свої такі характерні риси. І, мабуть, є характерні риси, які є у багатьох канадців. Я не кажу про всіх людей, є завжди виключення, але якщо брати цілком таку картинку in general, загальну картину, то можна зрозуміти, канадець перед вами чи не канадець. Або ту ментальність, яку вчать в школі з молодших років, це то взагалі, як виростає канадець. Так. Тому в цьому відео будемо розповідати саме про канадців. І ви можете порівняти їх з українцями. Ми не будемо проводити такі прямі аналогії, але будемо говорити саме про канадців. Ви можете з собою порівняти, скільки з пунктів, які ми обговоримо, вам присущі. І ми будемо казати, може, про нас також. Так. Що ти думаєш перше? Так, перша яка річ, яка присутня у багатьох канадців і присутня у канадському сосайті, у суспільстві, це ідея рівності. Рівності, так. Тобто усі рівні перед законом, перед один одним. Тобто немає такої кланової системи, кастової системи. Хтось правіший, хтось не правіший. Так, усі мають однакові права. Тобто кожна людина може там стати прем'єр-міністром, кожен може бути вибраним до парламенту. Кожного треба поважати, незважаючи на його роботу, працю, наскільки яка в нього машина, скільки він заробляє. Всі однакові важливі люди. Да. Тобто немає тут такого, що людина їде на трасі, от як ми зараз, на якомусь Porsche Cayenne, думає, що він трошки рівніший за інших. Тобто таких понтів тут немає. І це, ну, ця риса характеру канадців мені дуже подобається. Це круто, да. Друга це риса, яка присутня багатьох канадців, це доброзичливість, вічливість, така ідея, те, що треба відноситись до людей так, як ви бажаєте, щоб відносились до вас. І трошки краще. Коли ви приходите в якийсь канадський там ком'юніті-центр або якийсь урядовий там організацію, то вам не буде таке відношення, типу, чого ви сюди приперся. А буде нормально вас вічливо вислухати, захочуть допомогти. Так. Я знаю, ще один приклад наведу, може навіть декілька про цьому випадку. Канадці завжди притримують двері. Якщо навіть ви за 10 метрів йдете, вони для вас притримують ту двері, ви будете чекати. І, ну, доброзичливість. Коли ми були в соціальній службі, нам навіть запропонувала допомогу. Мені здається, в інших країнах нас би вже сказали, ні, я нічого не знаю, у мене немає часу, ви опіздали, ви там пізно прийшли, запізнилися. То тут дуже люди намагаються вам допомогти з будь-якими, будь-яких випадках. Да, ще канадці дуже вічливі, це риса, яка присутня в багатьох, це постійно вибачатися, навіть якщо ти нічого такого не зробив. Тобто, навіть американці... sorry, I'm sorry, да, є такий навіть стереотип, так, що канадці всі такі. Насправді воно присутнє, але не так, не в такому прям суперглобальному масштабі, але в цілому так, є деяка доля правди в цьому є. А ще риса, яка присутня в багатьох канадців, це пунктуальність. Не знаю, звідки вона прийшла, напевно, зі школи, з британських якихось там законів, які тут багато присутні в Канаді. Тобто, якщо їде поїзд і там запізнюється трошки, то, ну, люди вибачаються. Там, ну і взагалі то на роботу, з роботи люди намагаються приходити вчасно. Ну і в повсякденному житті також не дуже толерують, якщо людина запізнюється. Ще одна з рис характеру канадців – це прийняття мультикультуралізму, як такого. Так, це така річ, Канада – мігрантська країна, тому вони вирішили. Одна з найперших країн в світі, яка у 1971 році політику мультикультуралізму зробила закон з неї, прийняла за основу. Тобто Канада приймає у себе в країні мігрантів з різних країн, з різними віросповіданнями, культурами, поглядами і так далі. І толерує ці погляди і не буде вас там переламувати через коліно.
а буде намагатися зробити з вас частину канадського суспільства. Є таке поняття, як канадська мозаїка. Коли в Америці, наприклад, це melting pot, так, тобто вас розплавлять і змішають з стальною масою, і ви не будете нічим відрізнятися. То в Канаді вони толерують саме ось таке відношення до всіх іммігрантів, як люди, які складають з маленьких таких кусочків цієї мозаїки, роблять велику картину прекрасної Канади. І це, до речі, один із таких факторів, якщо, наприклад, на роботі завжди святкують якісь Diwali party, святкують Chinese New Year, китайський Новий рік, святкують деякі інші такі свята. Хануки там. Хануки, вони їх поздоровляють, або святкують в більшій мірі, або в меншій мірі. Сьогодні вже важкий день для мовного апарату. Але це показує, що вони, якби, вони поважають інші культури, інші якісь події великі. І поздоровляєтесь, і це дуже круто. Так. Ще одна з рис присутніх багатьом канадцям – це любов до природи. До того, що Канада – велика країна, красива країна, багато лісів, гор, каміння. Є така пісня про Канаду. Rocks and Trees називається. Їдеш, ти, що ти бачиш за вікном? Камні та дерева. Дерева та камні. Ось, насправді, велика країна, є багато таких чудес природних таких і національних парків. Люди, ну, канадців дуже поважають середовище природнє, охороняють його і так далі. Це одна з таких особливостей канадців, вони люблять хайкати. Коли наші люди приїжджають до Канади, вони такі, що таке хайкати? Ну це ходити, ну в смислі ходити, ну куди ходити? Ну по лісу ходиш. Тут такі є вид відпочинку на вихідних піти похайкати, тобто походити по якихось лісам, парках. І де б вони жили, якщо навіть в даунтауні, там вони намагаються залишити якісь великі островки, такі зелені парки, щоб вам було де насолодитися тією природою. А якщо це вже за Торонто, то дуже багато різних місць ви можете похайкати. Так. Наступна риса характеру канадців – це любов до спорту, особливо до хокею, трошки до баскетболу, бейсболу. Ну, тобто головний спорт, безперечно, в Канаді – це хокей. Влітку – бейсбол, баскетбол. Да, наприклад, коли Торонто Рапторс переміг там в чемпіонаті американському з NBA, National Basketball Association. І в Торонто був просто якийсь меднес, тобто на вулиці вийшли мільйони людей реально. Місто гуляло два тижні безперервно, ну тобто було дуже круто. Ну і канадці в цілому, ну, там боліють за різні команди, там в кожному місці свої, але так, це дуже присутньо в канадській такій культурі. Дивляться спорт, вони ходять на спорт, навіть як якісь командні івенти, вони ходять командою на якісь спортивні події. Особливо на бейсбол, бо він дуже чіповий, дуже мало коштує. Тобто і так, таке це, ну, вони дуже люблять. В тому я взагалі не канадка. Ще. От так, да. Не підписуються на ТВ програми, якісь тільки, щоб були спортивні програми, змога дивитися. Так. Наступна риса характеру канадців – це, незважаючи на такі достатньо індивідуальні такі, індивідуалізм канадський, що люди тримають там дистанцію, там не дуже поважають простір, да, да, інших людей, це також одна з рис. Тобто люди не лізуть з нотаціями, не питають там за твою зарплату, не питають за кого ти голосував на виборах. Ну, тобто дають такий простір персональний для кожного. Да, навіть якщо ви стоїте в черзі, якщо порівняти, як стоять черзі в різних країнах, з Канади стоїть вони не тільки після ковіду, навіть до ковіду. Ти тримаєш якусь відстань з іншою людиною, тому що, ну, це її спейс. Ти не будеш так от дуже близько. І це круто, це якесь таке поважання простору. І ось, незважаючи на цей індивідуалізм такий, є також у канадців таке розвинуте відчуття ком'юніті, то люди ставлять пріоритет розвитку своєї громади. Дуже часто люди волонтерять, тобто безкоштовно, безоплатно роблять якусь добру справу на благо ком'юніті.
там донетять, наприклад, їжу до фудбанків, або якісь івенти, які відбуваються там в містах, да, в приймають участь там, наприклад, в школі. Діти не можуть закінчити школу, якщо у них не буде 40 годин волонтерства. Це дуже круто насправді. Це один з обов'язкових реквізитів для того, щоб отримати диплом після окончання. Це круто. І тому люди, вони сплачують своїм часом в ком'юніті, вони розвиваються. Це може бути різне. І ви можете на кухні працювати і якихось людям, які потребують допомоги, їх кормити. Ви можете працювати безкоштовно на івентах різних, наприклад, кол-центрів для підтримки для жінок або для людей, які там потребують допомоги. Це все безкоштовно, все це робиться для людей. Так. Дуже розвинуто. І навіть робота дає один день або два дні на рік, щоб ви оплачували дні, щоб ви могли піти десь поволонтерити. Ось такі вони канадці, насправді вони дуже толерують нормальне відношення до людей. Тобто поводяться з людьми так, як вони бажають, щоб поводились з ними. Вони в цілому привітні, вони доброзичливі, вони допомагають один одному. Якщо вони вам посміхаються, то не тому, що вони вимушені посміхатися, тому що вони їм так краще, люблять посміхатися. Ще канадці можуть спокійно на вулиці привітати зовсім незнайомих людей. Спитати, як ти, там, how are you, там, все таке. Такі small talk-и, вони збуваються усюди, там, в транспорті, в чергах, де завгодно. Ну, тобто, не таке, що люди самі все собі замкнуті у своїх проблемах, вони відкриті, вони спілкуються один з одним. Вони якщо вони хочуть, вони поважають ваше право не спілкуватися. Намагаються допомогти один одному і роблять все, щоб жити в Канаді було комфортно. От канадці, вони про комфорт. Тобто комфорт у відносинах, комфорт поставлені до інших людей, комфорт, щоб тобі було комфортно жити в цій країні. Тому, коли ви переїжджаєте до Канади, намагайтеся проаналізувати себе. Скільки пунктів співпало, і чи бажаєте ви більш глибше інтегруватися в канадське суспільство. Пишіть, що є різне, що є таке саме, і якщо ви за якусь іншу рису помітили, пишіть. Так. Цього у нас все. Дякую, що дивитесь нас. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. І пока-пока.